9666 хворих на ковід за минулу добу в Україні. Велике зростання кількості недужих у Києві. Багато дітей хворіють. Стрімко заповнюються лікарні у регіонах – Харків, Івано-Франківськ, Дніпро. Поширенню вірусу здебільшого сприяє відсутність щеплення, але і сертифікат про вакцинацію тепер не гарантує безпеки, бо власник його міг просто купити. Пропозицій нині вистачає. Поширювачів фейкових медичних довідок ловлять мало не щодня. То СБУ вполює, то поліція накриє. Сьогодні, до речі, в Києві зловили молоду пару, яка налагодила бізнес на довідках. Продавали більше 200 по 1600 гривень. Тепер зловмисників судитимуть за підробку документів. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко сказав сьогодні на Кабміні, що лікарів, які продають липові сертифікати, позбавлятимуть практики і також судитимуть. А лікарні чи клініки, де працюють продавці, позбавлятимуть ліцензій і виключатимуть із системи державного фінансування. От таке покарання і заохочення керівникам клінік стежити за тим, як видаються медичні документи та проводиться щеплення. Лідія Середюк розбиралася в темі торгівлі сертифікатами. Ковід-сертифікат без вакцинації. Люди ладні платити тисячі гривень, аби лише не робити щеплення від коронавірусу. А дехто на цьому заробляє. І чимало. За міжнародне свідоцтво про вакцинацію двома дозами Pfizer, шахраї правлять 4700 гривень. Про це ми дізналися у листуванні із ними. Буцімто хочемо придбати сертифікат. В інших послуги дешевші. Паперова версія за 1100 гривень, а електронна на сотню дорожче. Запевняють, документ справжній, бо на ньому печатка сімейного лікаря. Показують примірник. До мене звертались, просили допомогти, чи може я знаю, чи можу чимось допомогти. Покажіть мені плюси, мінуси. І от кладеш на ліво мінуси, на право плюси, і виходить, що треба щепити. Це пішли і щепились. Але не всі. В'їхати в Україну із нечинними ковід-сертифікатами намагалися близько 600 людей. Це дані прикордонників за останній місяць. Таких людей передавали в поліцію, для того, щоб вже поліція проводила подальшу перевірку. І якщо експерти підтвердять, що цей документ підроблений, то в відповідності люди несуть в подальшому відповідальність. Той, хто користувався підробленим документом про вакцинацію, має сплатити штраф 1700 гривень. Але уряд це покарання вирішив посилити. Відповідний документ уже схвалили і передали до Верховної Ради. Якщо парламентарі його ухвалять, це порушення коштуватиме від 17 до 34 тисяч гривень. За підробку документів нині світить до 5 років тюрми. Із посиленням кримінальної відповідальності буде на рік більше. Є така ініціатива, я вважаю, що це, напевно, правильно, в зв'язку з тим, що з подіями, які стаються в країні, введенням карантинних заходів і в зв'язку з тим, що люди безвідповідально до цього відносяться, і ті, що підробляють, і ті, що використовують вказані сертифікати, виїжджаючи до країн, в яких важка ситуація з пандемією. Крім того, за фальсифікацію або виданий без вакцинації ковід-сертифікат відсторонити можуть і медика, який це зробив, і керівника лікарні, якщо, звісно, вину доведуть. По таких закладах іде ініціація на відсторонення керівників закладів. І, можливо, в подальшому також будемо розглядати про позбавлення ліцензії на провадження медичної практики. Махінатори, які заробляють на підроблених сертифікатах, запевнили мене у листуванні, що персональні дані внесуть до електронних реєстрів і документ відобразиться у мобільному додатку «Дія». У кіберполіції кажуть, так ризикують лише одиниці, бо за це передбачено значно більше покарання. Щоб ризик був меншим, вносила дані у базу, але свідомо з помилками – сімейна лікарка на Черкащині. Документ про вакцинацію без уколу оцінювала у 5 тисяч гривень. Щоправда, так звані покупці могли скористатися лише паперовим документом. У Дії він через помилки не відображався. Ніхто з цих декларантів у нас не вакцинувався. Фальшивку можуть запропонувати і в турагенціях. Такий випадок зафіксували на Івано-Франківщині. Це те ж саме, що покупати права. Якщо вже людина вирішує, що вона не хоче вакцинуватись, що це її право, то тоді вона повинен на себе взяти відповідальність, нікуди не виходити. Безвідповідально по відношенню до себе, до своїх рідних, близьких, взагалі до людей, до соціуму. Хочу провакцинуватися і ходіть собі спокійно. Переконує в цьому і сімейна лікарка Ганна. Адже той, хто відмовляється від вакцинації, але ковід-сертифікат купує, наражає на небезпеку передусім себе. Бо він уразливіший до коронавірусу, ніж вакцинована людина. Ковід – це не проста інфекція, якою ти перехворів і забув. Це інфекція, яка може мати так званий лонг
ковід, коли людина має захворювання місяцями і вони не закінчуються. Масово підроблені документи про вакцинацію почали виготовляти, коли вони знадобилися для поїздок за кордон. Попит зріс ще й тому, що на підприємствах для роботи у жовтій зоні більшість працівників мають бути вакциновані. Фальшиві сертифікати виготовляють і за кордоном. Такі факти були зафіксовані, зокрема, у Великій Британії, Іспанії та Нідерландах. Лідія Середюк, Олексій Тищенко та Ольга Сошенко, 5 канал.